Фабрика Святого Миколая запрацювала у Дніпрі. Подарунки, які наразі збирають у спеціальних пунктах, вже почали пакувати. Вітання від чудотворця отримають передусім діти з малозабезпечених та багатодітних родин, а також малеча учасників АТО. Акція «Миколай про тебе не забуде» гуртує небайдужих Дніпра вже 12-й рік поспіль. Усе заради того, аби святковий настрій прийшов до кожної дитини. Там, де пакують дитячі дива, побувала й наша Анастасія Вільхова. Фабрика «Миколая» тільки не розпочала свою роботу. Чарівники формують подарунки дітям та роблять це не навмання, а за спеціальною інструкцією. Дуже важливо варіювати це все за статтю і за віком. Якщо це діти дошкільного віку, то обов'язково якийсь конструктор або якась лялька. Якщо це діти молодшого шкільного віку, якісь пазли там більш інтелектуальні і так далі. Якщо це вже діти підліткового віку, вони будуть дуже раді якимось ліхтарам, можливо, лазерам, можливо, якимось більш важким головоломкам і так далі. Долучився до акції і телеканал «Відкритий». Фарби, альбоми, настільні ігри та розвиваючі книжки передали волонтерам, які квапливо та без вихідних пакують чарівні торбинки. У нас на пакування подарунків піде загалом 5 днів, тому за ці 5 днів ми маємо 2000 подарунків спакувати. Юлія не вперше в армії волонтерів Святого Миколая. Вона пакує подарунок для 15-річної дівчинки. Я згадала, як я себе 15 років почувала і що б мені хотілося. І так сподобається. Альоні я пакувала цукерки, ось набір резинок для волосся, блокнот і також ручки. На чарівній станції лише в перший день роботи зібрали подарунки більш ніж для сотні дітей. Цьогоріч під час благодійної акції понад 2000 хлопців та дівчат отримують привітання від Миколайчика. Там і одяг, і якісь іграшки, дуже багато книжок та канцелярських товарів, дуже багато ігр, дуже-дуже різноманітні речі. Аби подарунків від Святого Миколая було якомога більше, провели й благодійний аукціон. Всі бажаючі мали змогу долучитися та придбати ексклюзивні речі та послуги. Тобто ти будеш розуміти, що ти не просто допомагаєш дітям, а придавши ці гроші на благодійність в рамках аукціону, ти отримуєш собі на згадку цю унікальну річ. Сертифікати на майстер-клас, книги, світлини дніпровських майстрів та навіть м'яч з автографами футболістів клубу «Дніпро-1». За такі лоти торгувалися благодійники. 2400 раз, 2402, 2402,5. 2403. Є. Продано. Номер 22. Першою з молотка пішла робота дніпровського фотографа із зображенням пейзажу міста. Найбільшу ставку зробила дніпрянка Людмила. Жінка каже, любить рідне місто, а світлина знайде місце в офісі. Про аукціон я дізналася від своїх друзів та партнерів по співпраці. Приєдналася, бо вважаю, як організатори, що чужих дітей не буває. Всього за час аукціону вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. Вони пішли на подарунки дітлахам. Помічники Святого Миколая приймають гостинці для малих до 16 грудня. Бажаєте долучитись? Подробиці на сторінці Facebook «Миколай про тебе не забуде». Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров та Сергій Макаров. Open News, телеканал «Відкритий».